Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні ось такі ось пакетики з українською монетами. Українськими монетами тут у нас 5 гривень, номіналом 5 копійок. Були ось такому ось банківському пакетику. Ось тут 100 штук. Так, банківські пакетики. Розірвався в мене. Ну, в принципі, не в мене він розірвався, мені вже їх таки віддали. Ось вони розірвалися, я їх сипав в таку ось коробочку. Ось і ось такий ось теж пакуночок, теж ось розірвалося. Ось, раді цікавості, в принципі, не моя тема, я більш по ювелейці. Ну, заради цікавості і вам покажу. От, переберу 200 монеток. Чи є якісь, ну, по всяким, звісно, штампам, це для мене дуже далеко, я в цьому не дуже розбираюсь. Ну, по каталозі, зараз подивимося, раді по цікавості і звірившись з якимось каталогом. Монет України, з якимось каталогом звіримо по рідкості, чи є якісь, сюди попадуть рідкісні монети, ті роки. Зараз разом з вами подивимось, розложу по рокам і побачимо, що ж тут у нас потрапило цікавого. До зустрічі, не переключайтеся. Ну що, мої дорогі друзі, перебрав. Так, у нас вийшло стопочка 92, 2005, 2006, 2007, 2008. 2009, 2010, 2011, так не багато. 2012, 2013, 2014 і 2015. Зараз разом з вами з каталогом зрівняємо, що ж у нас там по цінам. Ну що, мої друзі, ось у нас каталог такий. І почнемо ми, в принципі, більш таких простіших задач на нашого серця. У нас монеток більш старіших. Так, у нас є 15-й рік. 15-й рік, тираж у нас даний монет 65 тисяч. От. І тираж 65, і ціна, в принципі, 1 гривня. Ну, 1 гривня коштувати не буде. Ось. Єдине, що ми можемо перевірити по даних монетках, це у нас повороти, тобто на браки, монетка, в принципі, сама не рідкісна. Ось, ну, хоча і в даний момент в даний момент у них не дуже велика. Бачите, кількість їх тут невелика. Нічого у нас з браками не попалось, нічого нам з поворотами не попалося. Так, ну, 14 років у нас тут вже є такий як мальонок каверсу меншого розміру і алюмінієва бронза. У нас в готовці 50 копійок. Ну, таких в мене немає, зразу кажу, тираж 205 мільйонів штук. Ось, доволі розуміло, що у нас тут пропала така велика кількість. Як бачу, у нас їх є. Так що я думаю, нічого тут алюмінієвого не попалося. Ось так що переходимо далі. Так, наступна наша монетка. Це у нас 2013 року. Також в мене їх тут попалось. Тираж у нас 175 мільйонів штук. І ціною 1 гривня. Це в ідеальному стані. В мене попалась така ось кількість.
Где огурок? Присутний. Так, далі у нас йде 12-й рік, як ви бачите, тираж десь 100 мільйонів, трошки менший. Так, не попалось їх мені, ось така ось кількість. Так, присутній. Ось також я бачу, зустрічається алюмінієва бронза на заготовці 50 копійок. Тут таких, як ви бачите, нічого. Так, наступна наша. 11-й рік, тираж, 85 тисяч штук, тобто вже їх тут набагато менше, всього лише 3 штучки у нас попалося, зараз по цьому подивився, звичайні монети, специфічні. Так, 10-й рік у нас. Тираж 140 мільйонів штук, також не є рідкісним, попалось всього 4 штуки при переборі 100 штук алюмінієва бронза на заготовці. Далі йдемо, у нас йде 9-й рік, тираж 140 мільйонів штук, також каталогна ціна, 1 гривня їх має така ось кількість. Ось. Також не є жодної рідкісної. Так, наступна наша рік, це у нас 2008 рік, також є булинні магнітні, це є раритетні, а так тираж їх теж 150 мільйонів штук, ось така ось у нас стопка 8 року. Тираж не дуже великий, вибачаюсь, всі вони магнітні, нема ніякого тут прахів поворотами, різновидів, тобто нам не вдається. Єдине, що це ми можемо подивитися, це на все таки там браки. Так, наступна наша, це 7 гривень, 7 копійок, 5 копійок 2007 року. Що у нас по каталогу, ціна у нас по каталогу, у них тираж 1100 мільйонів. Різна окрема, все підходить близько, то. Сьомий рік, кстати, в мене тут геть небагато, всього лиш 4 штучки. Наступна, це у нас 2006 рік, та 2006 70 мільйонів тираж, ніяких каталогів не написано, ніяких там різновидів штампу, так що, такий швиденький огляд, цього їх тут 4 штучки, можна швидко подивитися, і на цьому питання на 6. На 2006 році закрить 2005 рік. У нас
8. 2005 рік, тираж 90 мільйонів. Каталожна ціна 1 гривня. Ну, різновидів ніяких немає. 2005 рік мені потрапило стільки ось. Ну, не таких тут 5 штук. Рівнюся швиденько на обороти, нічого немає. Других є всяких там різновидок, в принципі, не зазначено. Ось і 92-й рік. Ось у нас такий ось тут опис по даній монеті. У нас тут дрібний гурт, сталь магнітна, сталь не магнітна, латунь, середній зуб три зуба. Вузькі, саме головна різниця від даної монети. Тобто, якщо у нас тризуб такий широкий, сталь магнітна, латунь, мідний ніковий сплав, ось, і з крупним гуртом, якщо потрапить, то буде 5000-9000 гривень. Дрібний гурт, сталь магнітна. Ягоди в розі до в формі прямокутного трикутника. Тобто зараз я раді цікавості подивлюся, що ж тут у нас цікавого з цієї невеликої кількості. 92-го року не перемикаємося. Відкнусь, якщо щось цікаве знайду. І так, ну, як ви зрозуміли, вже новий пакетик, тому тих серед тих 92-го року я нічого так і не знайшов. Зараз ми переберемо всю лискучу, я тільки що виспав з банківської упаковки, яка порвалася від часу. Разом, разом з вами передивимося. І зробимо теж такий невеличкий аналіз по даним монеткам. Не перемикаємося, тут буде тривати швидше. Ось. І чекаємо. Ну що ж, мої друзі, з цієї пакету у нас монет 5-копійчний. Це дуже печально. Багато монет 14-го, 13-го і 12-го. 92-го геть тут пару 5 монеточок. В принципі, нічого цікавого тут немає. І на цьому наше відео завершуємо. Ось. Ось. Ну, що ж, можу вам сказати. Підписуйтесь на мій канал. Запитуйте. Запитання. Пишіть коментарі. Прошу підписатися, поставити лайки. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Я думаю, що буде багато цікавих відео. До нових зустрічей. До побачення.